В Австрії після корупційного скандалу склав присягу новий канцлер, екс-міністр закордонних справ Олександр Шаленберг. Нагадаю, увечері в п'ятницю подав у відставку Себастьян Курц, очільник уряду Австрії з 2017 року через корупційний скандал. Прокуратура веде розслідування проти високопосадовців і найближчих соратників Курца. Самого прем'єра звинувачують у брехні парламентському комітету, який розслідував корупцію у попередньому уряді, який теж очолював Курц. Цього вистачило для тиску політиків і громадськості на прем'єра, той обвинувачення не визнав, але з посади пішов. Курц часто підтримував російську політику, зокрема будівництво «Північного потоку-2».